коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе. З нами головний тренер хокейного клубу «Київ Кепіталс» Вадим Шахричук. Вадим Валерійович, сьогодні команди почали грати досить рівно, був досить напружений хокей в першому періоді, проте в другому вже суперник заволодів перевагою. Чому, що сталося? Важко, ви дійсно підмітили, да? Першу половину грали дуже добре, я скажу так, і відражає статистика і по китках, і по всьому, да? І по класних моментах. Ну, надалі, да, получили цей гол, такий, мабуть, досить курйозний. Ну і трошки команда, да, стала, можна сказати, розвалилась. Да, і суперник ще два кряду забив. Тому, ну, таке сталося, да, це, на жаль, дуже погано. На вашу думку, який елемент гри суперника став ключовим результатом Capitals? Ці два голи поспіль, чи, можливо, вилучення? Та вилучення, що у нас було, так. Да. Ну, по-перше, ми не скористалися вилученням у Сокола, так? Ні, ну, давайте скажемо так, Сокол, ну, дійсно сьогодні дуже добре грав, дуже компактно, да, надіжно. Ну, нам щоб щось створити, якісь моменти, ми прикладали дуже багато зусиль, да, і, ну, було тяжко. Сокол дуже добре грав, але опять-таки до першого голу на льоду було дві рівні команди, да? Тому, ну, таке. Як скористалися тайм-аутом Сокола наприкінці зустрічі? Та ніяк. Ми хотіли забити один гол, да, там у нас було що показати болівальникам і Соколу, але, на жаль, опять-таки вилучення, да, і осталось 4-4. Проте наступна гра вже післязавтра. Як будете готуватися за такий короткий проміжок часу? Ну, відпочити, да, розібрати помилки наші. Були сьогодні помилки, да. Це було у другому періоді, да. Так готуються. Ну, я думаю, всі команди готуються однаково. Це аналіз, відео, да. Хлопці повинні встановитись. Так будемо виходити. Ще серія тільки почалася, да, 1-0. А хтось повинен бути сьогодні переможцем. Сьогодні був Сокол, тому как би нос не вішаємо, да, готуємося до наступного матчу. Дякую вам, успіхів наступного матчу. Дякую, да. Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.